Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду. Державне підприємство «Зоря-Машпроект» розробляє серію двигунів потужністю 32 МВт для енергетики та флоту. Як повідомлено, наразі розробки знаходяться на фінальній стадії. Наприкінці 2021 року планується перейти до дослідно-промислової експлуатації. За словами гендиректора, підприємство також має кілька перспективних проєктів з іноземними партнерами щодо використання альтернативних видів палива, а саме палив біологічного походження та водню. Він також зауважив, що всі розробки підприємство фінансує самостійно і наразі не бере участі у державних програмах з розробок. Конструктори підприємства також активно працюють над впровадженням у виробництво адитивних технологій, системами збору та аналізу експлуатаційних даних через віддалений моніторинг, а також іншими цифровими рішеннями. Також спільно з колегами по концерну «Укроборонпром», державним підприємством «Дослідно-проєктний центр кораблебудування». Підприємство працює над новими комбінованими силовими установками, у тому числі сучасною системою для військових кораблів та цивільних суден. Американські інструктори провели курс для українських інструкторів з підготовки бойових розрахунків протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Курс провели військові інструктори об'єднаної багатонаціональної групи підготовки України. Навчальний курс проведено для 8 українських військових інструкторів Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Бойові розрахунки «Джавелінів» опановують свій фах на спеціальних курсах, але на цьому їхній вишкіл не припиниться. Коли протитанкісти з бригадами навчатимуться у центрі від інструкторів, вони отримуватимуть найновіші знання щодо роботи з комплексами. Інструктори постійно спілкуватимуться з американськими колегами, переймаючи їхній досвід. Наприкінці навчання українські інструктори отримали відповідні сертифікати від американських колег та сертифікати школи протитанкової артилерії. У школі протитанкової артилерії Збройних сил України вже підготовлено 60 операторів ПТРК «Джавелін». Підписано черговий контракт на постачання до США радіолокаційної техніки українського виробництва. Сполучені Штати Америки отримують РЛС розробки українського підприємства «Науково-виробничий комплекс Іскра». Вперше США купили українську радіолокаційну станцію 36D6М від підприємства «Іскра» у 2008 році за $6,5 мільйонів. Також, згідно з відкритими базами даних експортно-імпортних операцій, РЛС типу 36D6 у різних модифікаціях поставлялося до США у 2010, 2017 та 2018 роках. РЛС типу 36D6 призначені для виявлення та розпізнавання цілей на малих та середніх висотах в умовах впливу активних та пасивних завад з видачі координатної та трасової інформації. У 2019 році до Сполучених Штатів в інтересах повітряних сил США була поставлена РЛС 80К6К1 на шасі КРАС за $8 мільйонів 300 тисяч. У Туреччині провели чергові успішні випробування безпілотного літального апарату «Акінчі», на якому встановлені двигуни українського виробництва. Випробування продовжуються. Вперше без управління з наземної станції було успішно здійснено повністю автономні зліт та посадку. Випробування здійснювалися неподалік Стамбула, на аеродромі в Чорлу, що на північному заході країни. Під час випробувань було проведено тестування на ідентифікацію систем на середній висоті 20 тисяч футів. У північно-західній частині Чорного моря відбулися спільні тренування військово-морських сил Збройних сил України та постійної протимінної групи НАТО. Кораблі ВМС України, Греції, Італії, Болгарії, Румунії та Туреччини відпрацювали спільні тактичні дії у складі багатонаціональних тактичних груп та виконали низку навчально-бойових завдань. Тренування в морі та всі практичні заходи відбувалися за стандартами НАТО. Було виконано елементи тактичного маневрування при змінах курсу проведення тренування з бойового травлення визначених морських районів та організації зв'язку. У режимі реального часу екіпажі кораблів здійснювали обмін даними з метою висвітлення морської обстановки та відпрацьовували питання контролю за цивільним судноплавством у визначених районах. Крім того, у морі відбулось навчання з надання допомоги аварійному кораблю.
та відпрацьовано завдання з буксирування аварійного надводного об'єкта. Державне підприємство «Морська пошукова-рятувальна служба» оголосило тендер на будівництво глобальної морської системи зв'язку з метою гарантування безпеки мореплавства. Станцію планують побудувати в селі Біле на острові Зміїний, що знаходиться у Чорному морі в Одеській області. Передбачена вартість робіт складає понад 68 мільйонів гривень. Згідно з умовами тендеру, строк виконання робіт до 31 грудня 2022 року. Військові сил спеціальних операцій відпрацювали штурм будівлі вночі. Зазначається, що ніч – це стихія українських сил спеціальних операцій. В 73-му морському центрі імені кошового отамана Антіна Головатого особливу увагу приділяють нічним заняттям. Розвідники сил спеціальних операцій в складі групи тренуються зачищати будівлі з використанням різноманітного сучасного обладнання для ведення бойових дій вночі. Уночі менше кут зору, навісне обладнання створює дискомфорт, при цьому маємо обмежену видимість. Більшість завдань виконується вночі, навчання проходять у темний час доби, саме так, як це буде при виконанні завдань. Український Ан-124 «Руслан» авіакомпанії авіалінія Антонова доправив на Філіппіни відразу 5 гелікоптерів Black Hawk. Зазначається, що перша партія із 5 гелікоптерів Black Hawk, призначених для ВПС Філіппін, вироблених в Польщі, була доставлена з аеропорту Ясенка, Жешув, в аеропорт Кларк в трюмі літака Ан-124 «Руслан». Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Сергій Дроздов виступає за отримання винищувачів F-16. Він також виступив за єдиний тип багатоцільового винищувача, який згодом замінив би усі типи бойової авіації радянського зразка – винищувачі-штурмовики-бомбардувальники. Як варіант переозброєння він навів у приклад Польщу, що спочатку придбала певну кількість багатоцільових винищувачів F-16 та згодом поступово проводить переозброєння. Серед можливих проблем командувач під час переходу на новий тип винищувача він назвав технічну базу. У 2021 році Європейський банк реконструкції та розвитку надасть кредит на 2 проекти дорожньої інфраструктури на Херсонщині та Дніпропетровщині загальною сумою 65 мільйонів євро. Зазначається, що з цих коштів 21 мільйон євро спрямовано на будівництво мостового переходу через залізницю для з'єднання 2 районів міста Херсона. Ще 40 мільйонів євро використають на реконструкцію 95 кілометрів автодоріг на Дніпропетровщині. Затвердження проєктів очікують у березні 2021 року. Богдан Моторс та Південний машинобудівний завод імені Макарова уклали меморандум про співпрацю, що передбачає об'єднання зусиль для проєктів з виробництва пасажирських та вантажних транспортних засобів. Серед стратегічних цілей цього проєкту – активізація розвитку економіки регіону, завантаження виробничих потужностей підприємств, створення нових робочих місць. У Богдан Моторс в рамках цього проєкту мають намір налагодити постачання до Південмашу високоякісних складових вузлів, компонентів та деталей, а також забезпечити участь у виробничому процесі профільних спеціалістів. У свою чергу, виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» імені Макарова готове долучити ресурси у вигляді виробничих потужностей, обладнання та підготовлену інфраструктуру. Для цього підприємство має багатопрофільний виробничий потенціал та унікальні сучасні технології. У Дніпрі відкрили ветеран-хаб для допомоги учасникам бойових дій. У ветеран-хаб Дніпро учасники бойових дій і члени їхніх родин можуть отримати фахову безоплатну юридичну та психологічну допомогу, консультації з працевлаштування або поспілкуватися з побратимами про спільне. Ветеран-хаб – це також відкритий майданчик для ветеранів, активних громадян і громадських організацій, які опікуються справами учасників АТО та ООС. У просторі створено та відповідним чином обладнано окрему зону коворкінгу, де можна проводити зустрічі, презентації чи навчання. Ветеран-хаб Дніпро – це третій ветеранський простір, який відкрився в Україні. Київський осередок працює вже 2 роки, нещодавно було відкрито хаб у Вінниці. 6 листопада розпочав роботу ветеран-хаб у Дніпрі, однак через карантинні обмеження він працюватиме поки що дистанційно.
У Каневі Черкаської області для гелікоптерів Airbus Helicopters H-145, які Україна отримала за угодою з Францією, побудують ангари. За інформацією, Центр обслуговування підрозділів Національної поліції України оголосив тендер на закупівлю 2 комплектів ангару для зберігання авіаційної техніки. Строк надання послуги до 24 грудня 2020 року. Авіаційний ангар має передбачати можливість відносно швидкого демонтажу. На Дніпропетровщині розпочали реконструкцію мосту через річку Чортомлик. Проїзд планується забезпечити у цьому році. Міст є складовою частиною дороги Н-23 Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя. Для відновлення проїзду поруч із зруйнованим мостом влаштовано тимчасову понтонну переправу. Проведено проєктно-вишукувальні роботи та розроблено проєктну документацію на реконструкцію мосту з підходами. Міст має здати в експлуатацію 30 грудня цього року. Розпочався ремонт маршруту до туристичного магніту Волині Шацьких озер. Стартували ремонтні роботи на 9 кілометрах автодороги Т-0302. Саме ця дорога веде до всіх відомих Шацьких озер, у тому числі до найбільшої та найглибшої в Україні водойми природного походження озера Світязь. Упродовж 2020-2021 років планується відремонтувати щонайменше 50 кілометрів автошляху Т-0302. У поточному році в рамках національної програми проводився капітальний ремонт шляхопроводу через залізницю поблизу міста Щастя. Шляхопровід розташований на автомобільній дорозі першої категорії Н-21 Старобільськ, Луганськ, Хрустальний, Макіївка, Донецьк. Довжина мосту 63 метра. І наостанок закликаю всіх підписатися на наш новий канал про розвиток українських сел та міст. До того ж можете переглянути новий випуск, вам сподобається 100%. Всім дуже дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім усього найкращого. До наступного випуску.